провалювався, і на Дністрі провалювався, і тут провалювався. Але щось не відбиває охоти. Рибалка Ігор каже, на кригу виходить з п'ятирічного віку. Раз провалився, другий, і потім приходить розуміння, як треба ходити. Перед тим, як вийти на лід, треба гупнути, поміряти лід. Якщо лід 5 сантиметрів, в прямому вісі я можу йти сміло. Ух ти! Все, юшка є. Не менше 7 сантиметрів має становити безпечна для людини товщина льоду, каже заступник начальника відділу Хмельницького районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області Олександр Ленюк. Працівниками ДСНС практично щоденно проводяться наразі за мінусової температури інформаційні рейди з заходів безпеки на льоду. Якщо це передвігається група осіб, це має бути мінімум 12-15 сантиметрів, і вони повинні пересуватися по цій мершій поверхні на відстані 3 метри один від одного. Рибалки, які знаходяться на кризі, займаються зимньою риболовлею, лунки повинні робити орієнтовно 5-6 метрів лунка від лунка. На зимову риболовлю, каже Олексій Тепля, виходить не заради риби, а заради задоволення. Чисто відпочинок, прийти собі свіжим повітрям подихати, з друзями зустрітися. Сьогодні на лід вийшло 20 рибалок. У вихідні дні, за словами рибалки Ігоря Лампака, їх виходить понад сотню. Буває, що спину толкає до другого. Бачить, що клює, треба бурити. Ну це ж таке діло. На сьогодні на Південному Бузі товщина льоду безпечна, говорить Олександр Ленюк. Товщина льоду знаходиться в межах від 12 до 13 сантиметрів. За словами Олександра Ленюка, у січні в області зафіксовано загибель однієї людини на воді. Минулого року таких випадків було 47. Із них двоє потонули, провалившись під лід. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.